Наступного року буде додаткове навантаження для бюджету. Вибори. І головною загрозою, як для бюджету, так і для країни в цілому, вже зараз є популізм. Ще почуємо не одні захмарні обіцянки і космічні вимоги. Адже легко все обіцяти і ні за що не відповідати. Легко на за словах гарантувати, але не пояснити, звідкаля на це візьмуться гроші. Так роблять не тільки безвідповідальні демагоги. Дуже влучно висловився лідер Народного фронту Арсеній Яценюк. Цитую. Людям розповідають про збільшення зарплат, але не кажуть, де візьмуть гроші. Про підвищення пенсій, але мовчать, з яких надходжень. Обіцяють знизити тарифи, але не дають відповіді про фінансові компенсатори. На складні виклики пропонуються прості відповіді. Це популізм, вигідний в тому числі північному сусіду. Популізм, який сіє зневіру серед громадян України. Народний фронт переконаний, що саме парламент з урядом захистять реалістичний бюджет 2019 року, у якому будуть закладені реалістичні до виконання показники, а не маячня популістів. Бо ми маємо бути відповідальними перед людьми. Нереальні обіцянки – це обман країни, який обернеться ще більшим розчаруванням. Майте це на увазі, коли гарантуєте золоті гори. Бюджет повинен бути збалансований, реальний, і в ньому повинні бути забезпечені дві головні напрямки. Фінансування національної безпеки і оборони на рівні не менше 5% валового внутрішнього продукту. Друге – це субсидії та теплі кредити українців. Ці програми започаткував ще уряд Арсенія Яценюка. В цьому бюджеті має бути збережений курс життєво важливих реформ. Окрім того, ми наполягаємо на продовженні ремонту доріг за рахунок митного експерименту. Його було запроваджено в 2015 році, і всі ці роки доводять, що експеримент був успішним. Ще раз підкреслю, що парламент та уряд мають стати на заваді дешевим обіцянкам у передвиборчий період. Треба мати совість і не робити бюджет заручником передвиборчого популізму. Головним викликом виборів є втримання курсу, вибраного у 2014 році. Це основа стабільної та незалежної країни.